тепер поговоримо не в ту сторону, про мишей. Миші, ну, з'являються буквально на очах, особливо на зимних культурах. Я вам дуже рекомендую звертати увагу, робити огляд зараз, тому що, ну, буде катастрофа. Ну, так підрахували приблизно, що тільки одна колонія на гектарі, може, ну, може зменшити на 2% вашу врожай. Гарантовано зменшити. Якщо у вас декілька колоній, тобто одразу це зростають такі от втрати. Тому звертайте увагу, треба боротися. Миші в геометричній прогресії, ви знаєте, як вони розмножуються, і надіятися, що вони замерзнуть, в цьому році не доводиться. Тому часто зараз, ну і я, зокрема, сам бачив, на полях розкидають самий легкий варіант, взяти готові принати, брикети, там, чи пакети такі, ну і розкидають по полю. Зокрема, і от і у нас є, і в Кравіті такі принади, ну вона економічно недоцільно. Це якщо у вас 5 гектарів, то да, доцільно, там чи десь біля двору, чи зазвичай готові принади, брикети, то для побутових шкідників, які вже, ну, приміщення, складські приміщення. На полях ми застосовуємо, ну, зовсім інше. Є препарат, зокрема, називається бродівіт, це бродіфагом діюча речовина. Уже концентрована, ну, мовою простою, отрута, яку ви самі готуєте, змішуєте з 50 кг зерна, ну, частіше ви берете зерносуміш, там різне низькоякісне зерно, і 1 літр на 50 кг в любій бетономішалки. Нема бетономішалки чи спеціальних агрегатів для протруєння насіння. В мішку просто отак от перелопатили його тільки, ну, щоб більш-менш концентрацію розвести. І вже те зерно ви розкидаєте по полю. Норма витрат того зерна становить приблизно, ну, 2 кг на гектар того зерна. Це якщо ви, ну, румом можна його вносити. Ну, я рекомендую все ж таки обстеження провести. Зазвичай миші заселяють із периферії. Із лісосмуг, де оці от бровки є. Вони там зазвичай живуть. І от вони, там, де не оброблювані оці ділянки, вони звідти таку експансію заселення починають. Тому от краєві такі от обробки або вручну. Найміть людей, чи самі, якщо у вас невеликі площі, от ходіть і, ну, розсипайте цю отраву, якщо у вас невеликі площі. Це буде набагато економічно доцільним, ніж, ну, брати якісь готові принади.